Хави. Хави, подача! Жерар Пике! На 18-й хвилині матчу просто вбиває м'яч в сітку воріт Сарагоси і... Месі. Куенка. Офсайду не було. Ліонель Месі сам на сам вихід. Ліонель Месі забиває під завісу першого тайму. Ліонель Месі все ж таки забиває свій 16-й гол ще у першому таймі матчу із Сарагоси. Взагалі 15-й. І вже на 2 більше у нього, ніж у Кріштіану Роналду. Здорово, здорово розібрався він за Сеск. Подача Сеска, Кейта, скидка, порожні ворота, Пуйоль, Пуйоль, гол! Забиває Карлес Пуйоль, третій гол Барселони в сьогоднішньому матчі. Карлес Пуйоль, який Жерар Піке, забиває свій перший гол в сезоні. Пас на Кейта, у Кейта офсайду не було. Пас на Пуйоля, у Пуйоля також не було положення поза грою. З першої спроби не забиває Пуйоль, з другої ногою. Все ж таки ногою там, питання ногою чи головою, но... Здорово, Тіаго зіграв. Куенка! Можна в центр віддавати. Ісак Куенка. Отут зайве, здається, рішення. Зайве хід вперед, але яка вже різниця? Давід Вілья на 75-й хвилині з передачі Ісака Куенки забиває четвертий. Тіаго перехопив м'яч. Ісак Куенка. Ну, було таке враження, що все ж таки міг раніше віддати передачу в центр. А він пройшов до лінії воріт, зробив простріл, ну і тут ще й захисник допоміг.